Вітаю, шановні одесити. Вечір на сьомому. Ми працюємо в прямому ефірі. Напружений, інформаційно напружений день, за яким дуже багато тягнеться історій. І це вже ми про це можемо говорити в прямому ефірі. Не перемикайтеся, протягом декількох годин ви дізнаєтесь про те, що відбувалося на сесії міської ради, скільки скандальних і протиправних рішень було прийнято, скільки землі і будинків знову вкрали в одеситів під виглядом політичних спекуляцій. Про одну з них ми будемо говорити прямо зараз у нашому прямому ефірі. Але давайте згадаємо ще одну дату. 26 квітня, 31 рік тому вибухнув Чорнобиль, Чорнобильська атомна електростанція. Це ще один злочин проти людей, бо, зокрема, в столиці України, в Києві, 1 травня людей погнали на демонстрації. Вже Чорнобилю було кілька днів. Але сьогодні набагато страшніше Чорнобиль наших душ, коли відбувається те, що відбувається сьогодні в Одесі. Знову-таки під маркою політичних спекуляцій. Але згадаємо про Чорнобиль і скажемо дякую тим, кого вже немає, хто врятував без перебільшення цілий світ від атомної загрози. Ми згадуємо Чорнобиль і говоримо про те, що відбувається сьогодні навколо нас. Дякую військовому телебаченню України за надані відеоматеріали. Це був реальний запис перемовин диспетчерів з пожежними частинами, з черговими по пожежних частинах саме у квітні 86-го року, коли відбувалася ця трагедія і трапилася ця трагедія. Артем Карташов, юрист, громадський діяч, та Сергій Гуцалюк, теж громадський діяч, і гості нашої програми. Ми в прямому ефірі, я нагадаю. І будемо говорити про те, що відбулося сьогодні на сесії міської ради, зокрема. Зараз не про те, що вкрали, про це трошки пізніше, хоча спроба Одеської міської ради, вітаю вас, панове, спроба Одеської міської ради повернути радянські назви нашим міським вулицям – це маскування для продовження злочинів проти міста, це дешева політична маніпуляція або це від невеликого розуму. Це вже діагноз більше до, мабуть, інших спеціалістів, хоча подивимося, як глядачі проголосують. Саме так, зокрема, ім'я нинішньої депутатки Держдуми на Росії Терешкової, яка, так, вона була першою космонавткою, але сьогодні ми говоримо про те, що ця людина в тому числі голосувала за незаконну анексію Криму. Назву цієї вулиці Одеська міська рада нинішня намагається повернути. Також йде мова про те, що воїни, які загинули за Україну в АТО, і ці назви відмінили. Артеме, до вас запитання. Перше, чи були, саме як до юриста, чи були порушення юридичні, про що говорить сьогодні закон, і що насправді сьогодні зробила Одеська міська рада? 46 депутатів проголосували за таке рішення. Ну, звичайно, що це рішення, знаєте, не більше, ніж провокація, і воно має суто протизаконний характер. Ну, я не бачу поки що тексту, так, але вже можна говорити про деякі. Перше, це те, що дане рішення було внесено з голосу, що недопустимо. Кожне рішення має проходити процедури, передбачені регламентом Одеської міської ради, і, відповідно, процедури, передбачені іншими законами. Зокрема, за 20 днів робочих має бути опублікований проєкт рішення на сайті міської ради. В даному випадку ми бачимо, що ні одесити, ні самі депутати не бачили ні проєкту рішення, ні переліку вулиць, які перейменовані сьогоднішній день. Так? Це перше. Друге. Повернення комуністичних назв – це дія, яка містить ознаки кримінального правопорушення. Так? Стаття 436.1 – це поширення комуністичної символіки. Назви об'єктів топоніміки відносяться до комуністичної
символіки. Що стосується інших питань, то ми бачимо, що перед у нас, я думаю, палки два тижні у нас чекають, так, травневі свята. Це питання, коли виникають різного роду провокації. Це лише як один з елементів розхитування ситуації в Одесі, одеським міським головою. Були до цього дотримані всі норми законодавства, як облдержадміністрацією, так і іншими органами. Був, може, одесити не знають, виграний суд проти Одеської міської ради, визнано бездіяльність протиправну, що Одеська міська рада не перейменувала. Були інші різні моменти, там, звернення до Міністерства юстиції, тобто Державне підприємство інформаційної системи зареєструвало вже нові назви вулиць, вони є офіційними, так? Знову ж таки, говорити про те, що це рішення має якісь правові наслідки, там, далекоглядні, я з цим не готовий посперечатися, тому що воно є, ну, по суті, нікчемним, не створює нічого, тому що якщо це рішення відображає, так, ті документи, які ми бачили на сайті міської ради, там, ту табличку, да, то воно, якби, перейменовує вже перейменовані вулиці, так? Повертаю. Давайте, якщо називати речі своїми іменами, і до вас, Артеме, до вас, Сергій, буде запитання. Сьогодні фактично, ну і юридично, мабуть, теж, якщо ні, поправите, Одеська міська рада у складі тих людей, які голосували, нагадаю, 46 депутатів за це рішення проголосували, пішли проти не Артема Сергія, іншого Сергія, не проти там сьомого телеканалу, а пішли проти законодавства України. Тобто проти держави виступили фактично. Вони виступили як проти держави, так і проти одеситів, тому що ми бачили, так, неодноразово, коли міська рада намагалась провести обговорення і повернути комуністичні назви. Перший раз це було зірвано, ну, грубо кажучи, спонтанно, тому що людей просто не пускали в зал, їх обурили. А другий раз одесити прийшли, проголосували більшістю за те, щоб нові назви, визначені в розпорядженні, залишити чинними. Представники міськради втекли, сказали, що слухання не відбулося. На сьогоднішній день без жодних слухань, без жодних обговорень, опублікування рішень, всупереч закону, міська рада викинула з назв Одеси назви на честь бійців АТО, борців за українську революцію, і повертає нам Валентину Терешкову, маршала Жукова, Бабушкіна і інших комуністичних діячів. Сергій, ваша думка з того, що відбулося? Мені тяжко доповнити фахового юриста. Дійсно, ніяких правових наслідків в даний момент для того, щоб вулиці отримали старі нові назви, немає. Але мають бути правові наслідки для депутатів міської ради, які внесли це з голосу. До речі, хто ж це вніс з голосу? Олег Брендак. Ну, це КГБшник колишній, вибачте, якому потрібно свідчення давати, як вони готували тут «Руську весну», по великому рахунку. І надарма він якраз рік назад отримав те, що заслужив. Була така ситуація, якраз рік тому відбулася. Мені здається, це є просто загравання з таким от їхнім так званим електоратом, а фактично з тими, значить, нещасними людьми, яких вони в свій час пограбували і зараз продовжують грабувати, але які там ходять за них, якісь голоси віддають на виборах. І вони прекрасно розуміють, що вже процес так включився, що ніхто вже не перейменує назад, не вернуться ці комуністичні назви. Але для них це буде гарна така фішечка показувати, а от дивіться, ми ж хотіли зробити, давайте голосуйте знов за нас. А взагалі повинна жорстка реакція бути як суспільства, так і правоохоронних структур, судів. Ну, тут є підстави для відповідає. Того, щоб правоохоронні органи відреагували, думаю, на таке рішення. Повинно звичайно, бути так? Звичайно. Акт фактично підриву державності, якщо так розібрати. Я можу зараз посилатися на лист, який отримав голова Одеської міської організації «Свобода» Сергій Золотасюк. Це було 22 ще грудня 2016 року, зокрема, від голови Українського інституту національної пам'яті пана В'ятровича, який говорив про те, що під пунктом є пункту 4, це документ, пункту 4 частини 1 статті 1 закону України. Це закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистсько-тоталітарних режимів та їх символіки. І про що там іде, зокрема, що наразі Валентина Терешкова, я цитую, є чинним депутатом Державної Думи Російської Федерації 6-го скликання від правлячої партії «Єдина Росія» і так далі, там заступником чогось там з міжнародних справ. Вона, підкреслюю, голосувала за анексію Криму, за дозвіл Державної Думи Російської Федерації вводити російські війська на територію України та підтримує загарбницьку політику керівництва Росії щодо нашої держави, ставлячи під сумнів її суверенітет і територіальну цілісність. Ну, краще вже сказати, це було, нагадаю, ще в грудні 2016 року. Але, шановні друзі, повертаючись до того, що ми говоримо, ми розуміємо, що це так, загравання з електоратом, це порушення законів України. Є ще третій момент, на який хотілося б звернути увагу. А зараз
дуже в суспільстві, в громадськості нашій міській обговорюється це питання, перейменування туди, назад. Але за цим стоїть щось інше. І те, що ми називаємо злочини проти одеситів, це грабунок міста. Порядок денний, питання одне, що ще вкрасти? Я зараз про міську владу. Що з цим робити, крім реакції суспільства і правоохоронних органів? Артем? Ну, сьогодні, знову ж таки, сесія дана показала сьогодні. Одеська міська рада вказала на, ну, в дужках, звичайно, на своє місце, да, одеситам. Дивіться, ми будемо робити все, що хочемо. Викидали людей з зали, тітушки нападали на журналістів, на активістів. З голосу вносились земельні, майнові питання. В черговий раз. Я підкреслюю, в черговий раз. Сьогодні низка судів є з приводу внесення рішень з голосу. Сьогодні у нас, що ще було, не пускали людей в міську раду, пускали і так далі. Ну, просто сьогодні апогея, знаєте, фінал, от фініш. Сьогодні нам показали, знаєте, типу, от дивіться, ми будемо робити все, що хочете. Тому, я думаю, вже багато є кримінальних проваджень. І Національне антикорупційне бюро сьогодні займається питаннями, відповідними майновими одеськими, Генеральна прокуратура України, Національна поліція, багато, безліч питань. Просто єдине питання, що вони не рухаються, і немає, напевно, політичної волі згори, щоб запустити такі питання. Це перше. Друге, хотів би сказати, що є певна послідовність дій от Одеської міської ради. Так? Ми бачили, як довго міська рада визнавала Росію агресором, от не могли вони більше року це зробити. Ми бачили, як Одеська міська рада вшановує жертв 2 травня, які загинули в будинку профспілок, видаючи це за... Ну, звичайно, що кожна смерть – це трагедія, але це був, скажімо, відповідь на розстріл на території Грецької площі, на території вулиці Преображенської українських активістів, реакція на напад проукраїнської колони. Ми бачимо, як міська рада надає пільги парковкам, які знаходяться в орбіті терористів, особи, які знаходяться на Донбасі. Але, з іншої сторони, ми бачимо, що Служба безпеки в Одеській області, так, її голова Батраков, так, на жодні звернення, я вам можу навести приклади, ми зверталися по фінансуванню тероризму. Спочатку не виконувалася ухвала суду про зобов'язання внести відомості, потім заява перекваліфікована, внесена за іншою статтею, віддана в поліцію. З поліції жодних відомостей немає. Щодо таких же питань гуманітарних, зверталися до Служби безпеки, Служба безпеки передавала матеріали в поліцію, поліція не відповідала. Сьогодні в Одесі центральна українська влада, вона втрачає позицію, на мою думку. У нас розгул сепаратизму, у нас розгул анархія, скажімо, протизаконної діяльності міської ради. Відповіді на це ми поки що не бачимо. Ну, так, є там провадження, але реальних результатів боротьби сьогодні з проросійською одеською владою, яка пропагує анархію сьогодні, недотримання законів, у нас немає. Ну, це не думаю. Завжди звернення до керівництва держави, звернути увагу на Одесу, ці заклики, ну, вони лунають чи не перший день, місяць і, мабуть, уже і рік, да, після вибору. Сергію, от що ви можете додати до того, що сказав Артем? І у нас потім буде сюжет про реакцію соціальних мереж. У нас, на жаль, ситуація в державі поки що. От ми зараз тут Терешкову, так, злочинницю з точки зору українського законодавства обговорюємо, а у ці хвилини вкрали в одеситів землю. І одесити мовчать. Я ще раз хочу наголосити, ми ж переживаємо період історії такий, це так от, ну, якщо філософськи глянути на це, коли держава ще слабка, держава ще будується, інститути держави, вони в стадії формування, вони ще не розбудовані, ще формуються поки що. І користуючись цим, отакі от фінансово-олігархічні певні кола, ну, їх можна порівняти з нинішньою ситуацією з таким феодальним якимось устроєм. От дав клан Ангерта гарантії лояльності для Києва. І все, і робіть, що хочете тут. Але ситуація для них раптово може змінитися. І вони це, я думаю, трошечки відчувають, але коли воно вже лупнеться, як то кажуть, тоді буде вже мало місця всім. Бо вони ж купили частину майданівців. Ті задешево продали, ще задорого, це, як то кажуть, їхня справа. Їм потім відповідати перед... Їм зараз вже стидно в очі одеситам дивитися, розумієте? Вони думали, що це все зробили. Зробили муніципальну безпеку, в тому числі з частини людей, які мають статус учасника бойових дій сучасної російсько-української війни. Все одно не помогло. Коли всі були громадські слухання, вони побачили, що ця їхня безпека дає величезні тріщини. І тільки підтримка правоохоронних органів їх вберегла від серйозних наслідків, по великому рахунку. Нічого в них не вийде. Це я однозначно розумію, і весь хід історичний останніх років про це говорить і показує. Я їм можу тільки порадити зібрати свої бебехи і швидше уїхати звідси, або вибачитись перед уситами.
за ці всі злочини і повернути все. Історичні паралелі цікаві провели, бо ви ж історик за фахом, да, і розумієш, що в одеській мерії історію дуже знають погано. Ну і... чому? Пан Бриндак прекрасно знає. Ви розумієте, коли отакий провокатор на такій посаді знаходиться, і він історик за освітою, він прекрасно розуміє, що він робить. Ця людина родом з Вінницької області. В дитинстві він говорив українською мовою, я повністю переконаний. Але тут попав в паршиву кампанію. Кампанію Ангерта. І оце от його понесло його по кочкам, знаєте, як то кажуть. Давайте подивимося, як соціальні мережі відреагували на те, що відбувалося сьогодні в міській раді. І нагадаю, що в 16:20 у прямому ефірі буде народний депутат України Світлана Заліщук. Вона буде нам продовження теми говорити про те, що робить сьогодні мерія з Одеси та ми. І не лише про це. Давайте дивимось сюжет. В соцсетях активно разгорается дискуссия о возвращении старых названий одесским улицам. С каждой минуты под новостными постами в Фейсбуке появляется все больше комментариев. Решение горсовета не оставило равнодушным большое количество людей. Комментируют ситуацию волонтеры, политики, гражданские активисты и журналисты. Когда в Одессе мэр Сепр, ждем его уже наконец-то стремительного падения. 46 одесских депутатов решили, что в Одессе пивденный Бандерштат. Нет проспекта Небесной Сотни, улиц героев Крут, Семена Палия, Ивана и Юрия Лип, митрополита Шептицкого, героев обороны Одессы Романа Шухевича. А есть проспект маршала Жукова, улицы Терешковой, Днепропетровская дорога, Гайдара, Шестакова, героев Сталинграда, Галана. Не надо говорить, что это проукраинские депутаты. Одеська міська рада сьогодні рішенням з голосу повернула в Одесу комуністичні назви, скасувала назви на честь бійців АТО, учасників боротьби за незалежність України у 20-му сторіччі, загиблого 2 травня, героя Ігоря Іванова. Тим самим на голову всій Україні. Що там по розкочуванню човна в Одесі? Тих, хто активно виступає проти рішення горсовета, називають покупними активістами. Хочу понять, в каком учебном заведении учат на общественных деятелей. Скажите мне, кто вы? Жулики или циничные прохвосты или борцы за идеи? Кто на самом деле авторы и владельцы этих ваших идей? Некоторые считают, что депутаты вынесли такое решение намеренно, чтобы раскачать ситуацию в Одессе перед 2 мая. Маленькая история о том, кто качает Одессу. Пока нас просили не раскачивать лодку, одесский сепаратизм отстроил себе вполне комфортный теплоход. Ну, от така була реакція соціальних мереж. Що ми можемо до цього додати? Як з цієї ситуації буде виходити громадськість міста? Бо з тим якраз все зрозуміло. Крали, крадуть і намагаються вкрасти ще більше. Якраз під ширмою політичних спекуляцій. Хоча це не спекуляції, я думаю, що це заплановані такі кроки дестабілізації ситуації в Одесі, зокрема. Ну, перше, це вже є, зверталися сьогодні вже до народних депутатів України. І ви знаєте, що в Верховній Раді вже зібрано близько 130 підписів за відставку Геннадія Труханова за призначення дострокових виборів. У зв'язку з тим, що вже сьогодні у нас відбулося все, що могло бути, знаєте, єдине зелене чоловічка не вистачило сьогодні. Так, в принципі, у нас все готово. От, ну, будемо, знову ж таки, мобілізувати депутатів, щоб винесли це термінове питання, або ж коли вийдуть з канікул, або про терміновий вихід з канікул, тому що таких питань по Україні безліч. Так? Одеса – єдине місце, знаєте, яке у нас от качають, скажімо так. Одеса завжди в полі уваги ЗМІ, і там різних громадських активістів, політиків, тому що у нас завжди нестабільність. От, якщо адміністрації президента Геннадія Труханова давав гарантію стабільності, то ми її не бачимо тут. Так? Тому підстав його тримати і якось гальмувати процес його перевиборів, ну, я не бачу. Тому ми, знову ж таки, будемо звертатися до правоохоронних органів, в тому числі по сьогоднішніх питаннях майнових, по забудовах незаконних і так далі. З іншої сторони, вже за допомогою народних депутатів будемо в всеукраїнській площині піднімати питання щодо прискорення або щодо реагування, спонукання держави реагувати на кричущі такі порушення, які сьогодні у нас відбувають. Ну, сьогодні народні депутати і завтра, я думаю, найближчий час будуть у нас в прямому ефірі, саме їм будемо задавати ці питання у тому числі і все робити для прискорення, аби на ті питання, які тут лунають у студії, ми обговорюємо, були найшвидші відповіді, бо сьогодні Одеса, звичайно, не Одеса, одеська міська влада показала, що вона антидержавницька і, знову скажу, крали і крадуть, і намагаються красти. Сергію, громадськість, ви тут сказали вже критично про дійсно частину людей, які продалися, а тим людям, які не продаються, які розуміють, що це не лише політика, це і дерибан землі, і того майна, що ще залишилося в Одесі, не прибране до рук. Як цим людям бути, що їм робити?
ці люди руки не опустили. Ну, я розумію, яскравий приклад, мій товариш і колега Артем. Судові процеси тривають. Тривають розслідування антикорупційні, злочинів антидержавних фактично, що робить міська рада. І куди гроші витрачаються громади фактично на фінансування терористів. І відбуваються громадські акції протесту і все інше. Ви розумієте, вони оточили себе 200 найманців, ця міська рада. І оці от 40 покидьків з лишнім і 200 найманців намагаються правити бал в Одесі. Розумієте? Ну це ж зовсім не може бути такого. В природі такого не може бути, щоб отака от купка тіни минулого керували майбутнім. Не буде такого. Рано чи пізно все стане на свої місця. Молодь виростає, молодь гартується у цій боротьбі, хто де, хто кожен на своєму місці, хтось в громадській сфері, хтось десь в фаховій сфері, хтось ще в якихось, сході, так. Да, в різних місцях. І все в нас налагодиться. Єдине, що я хотів би звернутися до цих, от, хто виявився слабкодухами і пішов на співпрацю з цією злочинною нинішньою владою. Хлопці, ніколи не пізно стати на якийсь шлях нормальний. Ви сьогодні, не відреагувавши, наприклад, на оце все діло, ви зрадили двох хлопців, які загинули на сході, з якими ви разом тренувалися на базі тут, з якими ви не пішли, до речі, на схід. Ви чомусь не пішли, ви залишились в Одесі. А я маю повне право думати і можу це озвучити. Ви просто злякались туди піти. Але тепер ви зрадили пам'ять цих хлопців, зрадили їх сім'ї, зрадили їх дітей. Просто тим, що промовчали і не вийшли. Тому, поки ви мовчите і берете гроші у цих злочинців, ви для мене, для багатьох одеситів є просто покидьками. Але завжди можна все налагодити. Тому така от моя думка. Вона, звичайно, давайте зараз подивимося у підсумку, що ми маємо за інтерактивним голосуванням. Спроба Одеської міської ради повернути радянські назви вулицям, комуністичні вулиці, назви вулицям. Це маскування для продовження грабежу міста. 50% вважають, що саме так. Дешева політична маніпуляція – 25%. Ну і від невеликого розуму ще 25% тих, хто зателефонував, вважає, що це саме так. А усі три відповіді мають право на життя, і вони десь і пересікаються між собою, я думаю. Будемо говорити далі про це у прямому ефірі. Я вам дякую. До зустрічі. Тема не одного ефіру, не одного дня, зрозуміло. Говоримо так, як воно є. Побачимось о 16:20. Народний депутат України Світлана Заліщук у прямому ефірі.